На черговій сесії Рівненської облради зареєструвалися 67 депутатів. На початку засідання все як завжди. Обласні обранці співають гімн України, голосують за членів лічильної комісії та за порядок денний. Проте до останнього опозиційні депутати хочуть внести зміни. Висловити від імені територіальних громад краю недовіру Рівненській обласній адміністрації. Друге. Визнати таким, що втратила чинність рішення обласної ради від 14 травня 2010 року номер 1603 про управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад області. За пропозицією Михайла Кириллова, виселити займаних приміщень усе керівництво та чиновників облдержадміністрації голосують лише 15 депутатів з потрібних 41. Наступну пропозицію виголошує ще один опозиційний депутат. Звільнення з посади голови Рівненської обласної ради Кічатова Юрія Святославовича. Враховуючи систематичне порушення регламенту Рівненської обласної ради, саме статті 3.6, головуючий не коментує, не дає оцінок щодо промовців та їх виступів. Статті 3.33, кожна з депутатських фракцій має гарантоване право на виступ з питання, які мають ставитись на голосування. За це рішення голосують лише 13 депутатів. Обидва питання не проходять. Знак протесту – опозиціонери покидають залу засідань. Голова Рівненської облдержадміністрації переконує, навіть якби за ці питання проголосували, то ці рішення були б незаконними. Законних підстав, звичайно, немає. Коли звітується голова обласної державної адміністрації, звітується голова обласної ради, якщо їм не подобається звіт, чи вони щось не виконали там по своїм делегованим повноваженням, вони тоді можна поставити питання недовіри голови. Спокійний за свою посаду і голова Рівненської облради Юрій Кічатий каже, це позиція керівників окремих політичних партій. Ті, що пролунали чинники або аргументи, для чого вони виносять це питання, ну, я не погоджуюсь з тим, тому що ніде я не порушую регламент, дотримуюсь регламент. І коли я жорстко говорю про дотримання регламенту, я говорю про те, щоб за той час, який визначений для розгляду того чи іншого питання, максимально при дотриманні часу висказались більше депутатів. Вже без опозиційних депутатів обласна рада прийняла зміни до бюджету в 2013 році, а також вирішила поки не передавати Рівне облводоканал на баланс міста Рівного. Олександр Тус, Володимир Захаров, новини Рівного.